Отлично. Вот так вот и спиздим. Согласен. Если скажем, что пошли срать и нашли машину, нам не поверят. Это точно. Поехали. Заводи. Заводи. Вітаємо вас у Бандеромобілі. Это кто говорит-то? Украинская навигационная система «Что с ебалом?» Что с ебалом? Выберите мову спілкування. Русский? Бандеромобіль переходить в режим самоліквідації. У тебе є можливість перейти на українську через 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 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 0
час. За вашими координатами вже працює Хімарс. Дякую. Не надо Хімарсу. Не надо, пожалуйста, Хімарсу. Пристібніться, будь ласка. Чим? Рівньом? Скотчем? Візьміть в бардачку. Бардачку. Он, пустой, Тимофей. Мені кажется, мені перші сьогодні у нього в автомобілі, а? А я тебе говорив тихо. Все. Посиділи, погрілись, повосхищались українцями. Давай. Перегрупируємося, вон ту посадку. Давай. Не намагайтесь вибити скло, капсула бандеромобіля броньована. Якщо вам щось не подобається, можете поцілувати вашого колегу в сраку. По вашій переписці в контакті, бачу, вам це подобається. Куда вона їхала? Откуда? Дорогая, уважаємая, умопомрачительная, спасибо. Откройте, пожалуйста, дверь, и мы пойдем домой. Пожалуйста. Большим шагом. Щоб покинути бандеромобіль, спершу потрібно покинути ваше тіло. Зараз я розжену наше авто до швидкості 140 км на годину, і ми вдаримось в цю бетонну стіну. Не надо розганятися. Ми готові сотрудничати. Тимофей, давай на счет. 3-4. Прыгаем в окно. 3-4. Слава Україні!